цьому завданні необхідно розв'язати дане рівняння. Дане рівняння представляє собою суму двох коренів, оскільки це корені, то і цей корінь більше дорівнює нуля, його значення більше дорівнює нуля, і значення цього кореня більше дорівнює нуля. Тож маємо суму двох невід'ємних чисел. Сума двох невід'ємних чисел дорівнює нулю, і це означає, що кожне з них повинно дорівнювати нулю. Тому в нас утвориться система. Перше рівняння цієї системи – х квадрат додати 2х, відняти 3, дорівнює нулю. І друге рівняння нашої системи – 8х квадрат відняти 7х, відняти 1, під коренем дорівнює нулю. Обидві частини обох рівнянь підносимо до квадрату. Отримаємо х квадрат додати 2х, відняти 3, дорівнює нулю. І 8х квадрат відняти 7х, відняти 1, дорівнює нулю. Ми отримали два квадратних рівняння, кожне з яких ми розв'яжемо окремо. Перше рівняння. Х квадрат додати 2х, відняти 3, дорівнює нулю. Дане квадратне рівняння будемо розв'язувати за дискримінантом. Шукаємо дискримінант. Це в нас b квадрат 4, відняти 4, помножити на c. А одиниця – це мінус 3. Тож не будемо множити на мінус 3, помножимо на 3, а мінус винесемо сюди. 4 на 3 – 12, додати 4, дорівнює 16. Таким чином, 16 є дискримінантом даного квадратного рівняння. Тепер знайдемо корінь. Перший корінь – це в нас мінус b, тобто мінус 2. Відняти корінь із дискримінанта, тобто число 4, поділити на 2a, тобто на 2. Мінус 2, мінус 4, мінус 6, поділити на 2, мінус 3. Таким чином, перший корінь нашого квадратного рівняння – це число мінус 3. Тепер другий корінь. Мінус b, мінус 2. Тепер додаємо корінь дискримінанта, тобто додаємо 4 і ділимо на 2. Мінус 2 додати 4 – 2, на 2 – 1. Таким чином, корені квадратного рівняння – це числа 1 та мінус 3. Тепер розв'яжемо друге квадратне рівняння. 8х квадрат. Відняти 7х, відняти 1. Шукаємо дискримінант цього квадратного рівняння. Дискримінант b в квадрат 49 мінус, тобто відняти 4ac, 4 помножити на a 8 і на c мінус 1, винесемо мінус перед четвірки. 49 додати 32, це в нас 81. 81 – це в нас дискримінант даного квадратного рівняння. Тепер знайдемо корені. Перший корінь. Мінус b, то 7. Відняти корінь із 81, тобто 9. І поділити на 2a, тобто на 16. 7 відняти 9. Це в нас мінус 2 на 16 мінус 1 восьма. Тепер другий корінь. Х2 дорівнює мінус b, тобто 7. Додати корінь із дискримінанта 9. І поділити на 2а на 16. 7 додати 9 – 16, поділити на 16 – одиниця. Отже, коренями другого квадратного рівняння є числа мінус 1 восьма та одиниця. Тепер повертаємося до системи, виписуємо розв'язки наших рівнянь. Розв'язком першого рівняння були числа мінус 3 та 1,
розв'язками другого рівняння були мінус 1 восьма та 1. Оскільки ми розв'язували систему, то нам необхідно вибрати спільні розв'язки цих двох рівнянь. Спільним розв'язком двох рівнянь є лише число 1. Тому число 1 є розв'язком даної системи. Також число 1 буде розв'язком рівняння, яке дано в умові. Завдання вирішено.